Миколаївській та Херсонській областях спокійно. Лише о 12-й ночі невідомі намагалися таємно почепити російський триколор над будівлею Миколаївської обласної адміністрації. Міліція не дозволила цього зробити. З проросійським налаштованими людьми тут ведеться постійний діалог, твердить місцева влада. Сепаратистів тут не більше 200-300 людей. Той силовий варіант тут неможливий. Люди, які захопили в Донецьку, Луганську і Харкові, адмінустанови виконують замовлення Росії. Очільник Миколаївської обласної адміністрації впевнений, що ці люди не місцеві. Ті події, які произошли, це страшно. Це страшно. Багатий край. Багатий край чим? Людьми. Умними людьми. Грамотними людьми. Молодежю. Багатий край ресурсами. Економікою. І от превратили ми страну, ну, страшно. Звісно ж, я 100% впевнений, це не ті люди, які працюють на землі. Це не ті люди, які працюють матеріальну цінність. Це люди, які займаються політикою. І в більшій степені це люди не Донецькі, це люди не Луганські. Це ті, які виконують заказ Росії. Ці люди, які заказ Росії не як государство, а як правителі Росії. Для мене це страшно. Захвату органів влади, в принципі, бути не повинно. Як не повинно бути і ніяких незаконних дій. Кожен громадянин має право на мирний протест, на висловлення свого мнення. Але це не значить, що можна таким путем совершати подобні дії. У нас в Миколаєві, я думаю, подобного не случиться. Ситуація стабільна. І хоча горосполком є хозяйственним органом і займається життєзабезпеченням, але, тим не менше, ми слідимо за цією ситуацією, щоб вона не перейшла допустимі приділи.